Доброго ранку, студія. Бажаю здоров'я вам та вашим глядачам. Навзаєм, вам також здоров'я і сил бажаю. Я хотів би запитати про ситуацію на напрямку Лиман-Кремінна станом на ранок цього дня. Ну, можна за кілька днів, в принципі, розповісти, який характер боїв зараз і яка динаміка цих боїв з ворогом. Будь ласка. Отже, динаміка у нас якби критично стабільна. Тобто, на жаль, ми кожного дня піддаємося обстрілам зі сторони російських терористів. Так, втрачаємо наших побратимів, є поранені, контужені, але контрольовано і з нашої сторони. Тому що жодного населеного пункту, жодної посадки ми не поступилися в цьому напрямку ні найближчими днями, ні фактично останніми місяцями. Особисто тут приймаю участь в бойових діях із листопада місяця, і ми лише укріпляємося та зміцнюємо свої позиції. Ось, тобто це ж якщо говорити за напрямок Кремінної. Обстріли фактично не зупиняються кожного дня, вони відбуваються. Ми розуміємо, звідки вони, ми знаємо, що в них є на озброєнні, ми знаємо їхню кількість. Тобто зі своєї сторони це все контролюється. Так, на жаль, не виходить просунутися наразі вперед десь так якісно, як би цього хотілося нам, якби це хотілося кожному українцеві. Але повторюся, що це якби контрольовано і планово. Тому думаю, що ця весна ще багато принесе хороших новин для кожного українця, позитивних, переможних. А наразі робимо все в своїх силах, щоб як мінімум не дати ворогу просунутися ні на метр нашої української землі, а найближчими днями, тижнями просунутися вперед і рухатися в сторону Москви з звільнення наших українських земель. Наш і ваш так само колега Костянтин Ріоцький з Донбасу, журналіст, з яким я мав честь теж працювати разом, а зараз він в Збройних силах України, він написав вчора таку дуже потужну колонку на «Українській правді», де сказав, що цей заклик вірити в ЗСУ, він почав грати таку якби певну, ця мантра певна почала, зіграла трошки злий жарт. Що занадто стали вірити в ЗСУ, мовляв, знаєте, ви там воюєте, там в ЗСУ, а ми тут займаємося своїми справами. Хтось має вмирати, а хтось має працювати, а може навіть і десь там ходити розважатися. Ну, тут хотів би просто додати, що віра, вона має бути підкріплена дією. Не можна просто, умовно кажучи, вірити в Бога, але не дотримуватися заповідей, не відвідувати храм. Не можна вірити в ЗСУ. У нас урвався зв'язок, зараз ми його відновимо і продовжимо цю розмову. Ну, тут я, чесно кажучи, мені подобається ось ця вже повернувся, пане Ігор. І, пане Ігоре, будь ласка, продовжуйте. Так, тобто віра в ЗСУ має бути підкріплена діями. Тобто кожен день, кожен українець повинен просинатися з думкою, що я можу зробити для перемоги. Так, не кожен може воювати, але кожен може волонтерити, кожен може підтримувати якийсь морально-психологічний дух бійця, може тренуватися в тилу, тому що солдатами не народжуються, солдатами стають. Якщо станом на сьогодні хтось не має бойової підготовки, він її може здобути за місяць, за два, за три, тому що ця історія, вона надовго. Я хочу розчарувати, можливо, якихось глядачів, які думають, що перемога буде швидка і блискавична. Вона буде, але вона ще буде не скоро. Ця історія, знаєте, нам колись говорили мантру про 2-3 тижні, там зробили невеличку помилку на 2-3 роки. В принципі, ми, як бійці Легіону Свобода, розуміли, що ця історія надовго, і тому нам воювати простіше. Ми морально налаштовані, що рік, два, ще можливо, й три прийдеться повоювати, і це нормально. Головне – здобути Україну, і попереду ще може бути довший період часу. Але просто вірити в ЗСУ і нічого не робити – це, навпаки, відтягує перемогу назад. А конкретні дії, конкретна якась підтримка ЗСУ – ось це тоді справжня віра. Тому закликаю до віри разом з діями.
кожного. От ми сьогодні спілкувалися якраз з Миколою Добнєю з Дружківки. Він казав про те, що є чимало техніки, яка зараз не може бути повноцінно задіяна на Бахмутському напрямку, ну там з Дружківки, Костянтинівка, Бахмут, тому що весна, трохи дороги, ну такі болото і не дає воно можливості просуватися техніці. На вашому напрямку ситуація інакша, і тут би хотілося, можливо, дещо було болото і ворог не міг використовувати свої танки або іншу бронетехніку, але це вдається робити, бо там пісок, лісиста місцевість, і ворогу простіше діяти саме танками, і він дошкуляє достатньо Збройним силам України ось цією своєю бронетехнікою. Скажіть, будь ласка, ось ця географічна особливість боїв, в чому вона? Чи лише в тому, що погода зараз точно не впливає, і бронетехніка використовується? Ну і протидіяти російській бронетехніці, чим вдається, і чи здалося б якраз зараз підсилення, яке ми очікуємо, яке нам вчора дещо пообіцяли на Рамштайні, чергове підсилення зброєю і технікою для ЗСУ, чи воно б нам зараз активно допомогло? Ну, саме на вашому напрямку, будь ласка. Зависає. Ну, зараз відновиться зв'язок. Ми бачимо, що наш гість, пан Ігор, якраз в бліндажі. В бліндажі на позиції, тому зрозуміло, що зв'язок, очевидно, там не ідеальний. Не ідеальний, але... А, є вже. Зараз да, будь ласка. Чую вас, студія. Так, питання ваше почув про погоду в першу чергу. Ну, в принципі, на Донецькому напрямку погода однакова, тобто мряка, сирість, відповідно, ґрунти розсипчасті, пересування колісної техніки фактично повністю обмежена гусеничною, так простіше. Зрозуміло, що у ворога та сама ситуація. Ну, в нашому випадку техніки недостатньо для якихось динамічних, хороших наступальних дій. Для оборонних станом на сьогодні достатньо, це якби підкріплюється реальними справами. Так, для наступу ще не вистачає. Надіюся, що місяць, другий, третій, ця вся техніка від міжнародних партнерів дійде. Ми там якби її синхронізуємо, проведуться там бойові злагодження, навчання, адже в принципі не лише питання в техніці, так, а ще питання в обізнаних мотивованих кадрів. Тому що якщо до хорошої техніки допустити бійців, які, наприклад, не до кінця навчені, не до кінця вмотивовані на ній воювати і рухатися до кінця, до перемоги, то може виникнути питання. Тому синхронізація оцих процесів, вона займає певний якийсь період часу. Ось, стосовно якихось погодних умов, ну вони постійно нам можуть сказати частково заважають, так то зима, то холод, то ґрунти. Але я думаю, що в першу чергу це якраз дух, підтримка українського народу. Це важливо. Пане Ігорю, от, власне, коли ви кажете про бойовий дух і про те, що ви з самого початку налаштовувалися на довгу дистанцію на 2-3 роки. Чи це, тим не менше, означає, що, не знаю, ми весь час маємо на увазі, що ось буде цей якийсь наступ, який щось сильно змінить. А яка от ваша думка щодо цього наступу? Яке у вас очікування щодо цього наступу? І коли, і що, і які результати? Я вам скажу, якби... Нічого, це чергова затримка, але вона зараз мене, і пан Ігор нас повернеться і розкаже нам, бо якщо говорити про контрнаступ, звичайно, досить перспективним флангом для нього є якраз і ось цей напрямок Лиман-Кремінна, щоб розрізати ворога. Так, так. Але пан Ігор, будь ласка. Чого ви очікуєте? Так, дивіться, наступ, в принципі, з нашої сторони, зі сторони ЗСУ, він якби не зупиняється. Ми кожного дня намагаємося просунутися десь на метр, десь на один окоп. Зрозуміло, що для вчиться бачити звільнені населені пункти, звільнені обласні центри, такі як Луганськ і Донецьк. Але ми ж, розумієте, обираємо стратегію збереження наших людей. Тому що якщо на війні Росія втрачає різне біосміття, зеків і так далі, то тут у нас поруч на фронті є абсолютно різні, адекватні, інтелігентні люди, бізнесмени, депутати. І ми намагаємося це робити якось з мінімізованими втратами. Так, ми втрачаємо побратимів, гинуть наші хлопці, але через те, що все десь обдумується, зважується,
тому, можливо, вони не так швидко получається, як би цього хотілося. Але я просто нагадаю кожному, що ми ж якби ставимо в приклад кого для себе: кусаків, січових стрільців, УНУПА. УПА воювали 18 років, 42-го року по 60-й, в 50-му році був останній бій УПА. І якщо ми вже назвалися послідовниками цих героїв, то давайте і кожен буде готовий до довгої війни. Ну і воювали, а щоб наші діти вже жили в соборній, незалежній українській державі і могли спокійно відпочивати, як кажуть, і насолоджуватися мирним життям. Від Сяну до Дону? Так, так точно. Пане Ігор, я хочу вас запитати, щоб ви, як людина, кожного дня б'є ворога і бачить його, так мовити, в приціл гвинтівки або в бінокль, відреагували сказали, наскільки це реалістична заява і що за це може стояти. Їхній бандит, злочинець міжнародний Пригожин, який керує ПВК «Вагнер», сказав, що треба війну заморозити, бо, власне, зеків в нього бракує, і подальші бойові дії виявляються йому безперспективними. Ну, окрім того, вибори, і я так розумію, що Пригожин хоче піти в політику, плюс наростити свій авторитет і цих своїх вбивць, і також авторитет політичний, можливо, і фінансовий. Тому він каже, що давайте ми війну заморозимо, а там далі побачимо, бо нам, як він каже, нужно ще раз забратися з територіями, які ми завоювали. А як ви вважаєте, ось за ці характер війни, яка є зараз, за цієї ситуації, це може росіянам вдатися? Я розумію, що Україна, наші партнери, на це не підуть. Але чи бачите ви логіку росіян в тому, що вони хочуть заморозити війну? Але чи це, в принципі, можливо зараз на фронті? Дивіться, росіянам ніколи не можна було вірити. Це все частина їхньої пропаганди, і нічого вони заморожувати не хочуть. Це чітко знаємо і розуміють. Вони хочуть тактичну паузу, вони хочуть можливість відновитися. Ми зупинятися не будемо. Можливо, вони будуть зупинятися, заморожуватися, але поки вони будуть морозитися і зупинятися, ми їх будемо активно знищувати всіма доступними нам методами та силами. Тому що, як казав Степан Бандера, нічого не зупинить ідею, час якої настав. Оця ідея української перемоги, вона настала, і зараз нас підтримує весь цивілізований світ, і ми цим повинні скористатися, ось цією священною війною з абсолютним злом, тому що Росія – це не просто країна, це організоване злочинне угрупування, яке потрібно просто знищити. І якщо десь, можливо, раніше деякі країни європейські, американські, Америка цього не до кінця розуміли, то це якраз зараз цей момент, коли всі це зрозуміли, і є по факту, є Буча, на жаль, Ірпінь, Ізюм. Ми ось цією українською кров'ю, ціною нашого мирного населення, ціною оцих нелюдських жертв наших хлопців, які піддаються катуванням, піддаються зовсім нелюдським жертвам, які ми бачимо, проводять російські окупанти. Так? Але ми цією ціною світові все показали, і Росія буде знищена. Пане Ігор, два коротенькі запитання, якщо мені Андрій дозволить. Одне таке побутове, а інше військове. Я з побутового, з побутового почну. Мене, знаєте, що цікавить? Я вчора подивився, мій знайомий хороший пан Сазонов, десь там він, я не знаю, на якому він зараз напрямку воює, він показує, як там вони салати нарізають, значить, за допомогою народного депутата на позиціях. Ну, там він десь в спеціальних військах служить, там спецура їхня. І мене зацікавило зараз. Зрозуміло, що питань з логістикою немає, на ваші позиції підвозять. А чим зараз харчуються війська, чи це якісь є, підвозять щось таке придбане Міністерством оборони, чи це якось самі доставляють такі чи інші продукти? Ось цей побут війни, побут на війні, він дуже цікавий, бо це якось мало говориться, але всі живі люди, і цікаво, що там їсте, як відпочиваєте і взагалі отримуєте сили на відновлення. Будь ласка. Стосовно забезпечення базового, там де харчування, ЗСУ станом на сьогодні все добре, все рухається по плану, їжа під'їжджає, є сухпайки, є багато волонтерської допомоги, за що щиро дякуємо. У нас Різдво, Пасха, будь-яке свято не обходиться без традиційної кухні, нам передають
кутю передають пасочки. За це дякуємо волонтерам. ЗСУшна кухня працює також навідмінно. Гарячі супи довозяться, каша, плов, м'ясо. Тобто, в принципі, поїсти і одітися без проблем тут. Ну, не знаю, можливо, є якісь дуже складні позиції, де це з якихось причин неможливо зробити якийсь період часу. Так, це якби можуть бути такі поодинокі випадки. Ну, в загальному тут всі питання закриті, побутові, все якби нормально є. Є проблеми суто у нас з важким озброєнням. Ну, це якби більше на питання до міжнародних партнерів. А що стосується внутрішнього, то тут я десь приємно здивований, тому що я людина не військова. Тобто я мобілізувався близько року назад, до того в армії не служив. І відповідно десь були побоювання, що, як кажуть, там доведеться їсти кашу протерміновану і так далі. Десь морально до цього також був готовий. Але вони зі сторони наших побратимів приємно здивовані, нормально харчуємося, є побут, організовуємо логістику, там газові балони, генератори, екофло, старлінки. Ця вся логістика, комунікація є, і з цим проблем наразі немає. Так, у нас є вже наступний гість, але я запитаю ну, буквально на 20 секунд. Мені дуже просто цікава ваша думка як військово. Латвія, по-моєму, Латвія готова передати, чи Литва. Ну, одним словом, я зараз можу спутатися, але одна з цих країн віддає Україні всі свої запаси ПЗРК «Стінгер» для того, аби ми могли збивати повітряні цілі. Скажіть, будь ласка, на ваші позиції, там, де росіяни все ж таки використовують авіацію, от ПЗРК «Стінгер», якби їх було достатній кількості, це б допомогло вам, Збройним силам загалом, тримати ворога в напрузі, не давати йому можливості так вільно підлітати? Будь ласка. Дуже коротко, абсолютно би допомогло, тому що авіація дошкуляє, скидають бомби С-300, ФАП-500, дошкуляють по дуже сильно, проводить до великих руйнувань. Стосовно Латвії, хочу окремо подякувати. Хочу сказати, що це одна з найкращих країн, які нам найбільше допомагають. У мене тут навіть от є прапорець, який волонтери подарували. Так, тобто, от за Латвію тут окремо дякую їхнім політикам, їхнім волонтерам. Це одна з тих країн, підтримка якої відчувається кожен день. Дякую вам дуже, Ігор Костюк, боєць Легіону Свобода. Бережіть себе. Це дійсно Латвія передасть Україні всі свої ПЗРК «Стінгер». Це вчора, після вчорашнього «Рамштайну», вони сказали, що ми вам дамо всі «Стінгери». То забирайте вже, все. Я вже бачу скріншот з нашого етеру в сьогодні вечірньому Соловйові, десь там, чи Скобєєві. Типу, ага, от дивіться, в них знову якісь натовські агенти, ці найманці були в етері. Тут. Ну, як все, знаєш, люди з однією з вивиною так, напевно, все і сприймають.